Повітряні сили Італії влаштували офіційну церемонію вилучення з озброєння штурмових літаків International EMX. Про це повідомляє видання The Aviations. Відповідна церемонія прощання відбулася 5 квітня 2024 року на території авіабази «Істрана», де базувалися літаки цього типу. EMX, які належали до 132-ї ескадрилі повітряних сил Італії, були вилучені зі складу підрозділу та будуть передані для використання як музейні експонати. Решту відправлять на зберігання. Вони були на озброєнні повітряних сил Італії з квітня 1989 року, де мали посилювати ударні можливості повітряного компонента країни. Загалом країна була замовила 136 літаків, з яких 110 – в одномісному варіанті та 26 – в двомісному для навчання пілотів. Штурмовики Італії активно використовувалися у Лівії, Косові та в Афганістані, де вони продемонстрували свою ефективність та невисоку вартість польотів, що забезпечило відносну масовість їхнього використання. Літальний апарат був розроблений Італією спільно з Бразилією. На озброєнні останньої перебуває 30 бортів. В даний момент Італія здійснює програму переозброєння та вилучає зі складу повітряного компонента країни техніку, ресурс використання якої завершується. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!